В Україні запрацювала послуга купівлі-продажу авто через застосунок «Дія» за 15 хвилин. Всього у кілька кліків, без черг і поїздок в сервісні центри можна перереєструвати авто онлайн і без посередників. 19 грудня було анонсовано Володимиром Зеленським, а також Михайлом Федором на саміті в Києві, що можна буде через додаток або портал «Дія» купити, оформити продаж купівлі-продажу автомобіля. І зараз, уже з 20 грудня, ця інновація вступила в дію. Зараз людина може дуже швидко і якісно за пару хвилин в порталі або в застосунку «Дія» оформити купівлю-продаж автомобіля. Купівля авто в «Дії» буде доступна тільки між двома фізичними особами, тобто юридичні компанії скористатися послугою не зможуть. Крім легкових автомобілів, можна буде також придбати і переоформити мотоцикл або мопед. Потрібно обов'язково зареєструватися на порталі, оновити свій застосунок, оформити купівлю-продаж на порталі, підписатися підписом цифровим у «Дії», і можна буде починати оформляти автомобіль. Єдине, що треба буде домовитися, вже якщо ця купівля-продаж відбудеться, із власником чи купівлі, чи продажу, як правильно отримати кошти. Це вже на розсуд того, хто купляє або продає автомобіль. Процес купівлі-продажу можна розпочати у застосунку, дотримуватися підказок та засвідчити проєкт договору «Дія» підписом, каже Олександр Пацкан. Вже не буде потреби їздити до сервісного центру, це вже можна буде зробити в додатку, дуже швидко, і номерні знаки, і техпаспорт вам приїде додому поштою. Тобто це можна буде дуже швидко і зручно зробити, і людина вже не буде їздити по сервісним центрам, стояти в черзі, і буде могти швидко отримати таку послугу. Зараз вона вже почала працювати. Перереєструвати транспорт зможуть лише ті, хто продає авто вперше за рік. Таке обмеження встановлене для боротьби з перекупниками. Звичайна купівля-продаж автомобілів, якими користуються наші громадяни, тобто можна буде оформляти неодноразово. Це буде дуже швидка, зручна послуга, тому що людина має біля себе смартфон і може йти в переписку з продавцем чи покупцем автомобіля, не треба буде їздити. Також у застосунку в тестовому режимі запустять можливість обміняти житловий сертифікат на житло для власників зруйнованого або пошкодженого житла в зоні бойових дій. Повноцінна послуга запрацює через кілька тижнів.